Знаєте, знімати відео навіть на достатньо прості теми насправді не так вже легко, якщо це потрібно робити щодня. Часом сидиш, думаєш, що знімати, про що, та й для чого це робити, і від думок просто опускаються руки. Часом, вмикаючи камеру і дивлячись на себе, ти розумієш, що не можеш не те, що вибрати тему, а навіть почати. І від того, що ти не розумієш, про що і як говорити, те знову просто опускаються руки, і ти йдеш думати, що ж не так. Мовиш до ліжка із заплутаними думками і не розумієш, що сталося. Може, потрібно взяти перерву, може, потрібно просто подумати чи розслабитись. Що ж сталося? Раніше були ідеї і думки, а зараз потрібно про щось знімати, хоча я нікому і не обіцяв, але в мене було бажання знімати якісь відео щодня, якийсь режим для того, щоб відео і ні. Друзі, на жаль, сьогодні відео не буде. Автор прийняв сон.